צומה, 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 צומה לכל נפשי. Еще вам сказати за наше життя, багатостраждальний єврейський народе. Розсіяний по усьому світу, де тільки ти не вив собі гніздо. Мій народ прийшов до маленького містечка Біла Церква ще у 17 столітті. І вже скоро місто стало потужним, процвітаючим центром єврейського життя на правобережжі. Аби стати заможним, бідний єврей має працювати сумлінно і натхненно, а головне – з любов'ю до своєї справи. Тому справою ремісників і торгівців з єврейської громади йшли краще, ніж у поляків і українців. Чужий успіх викликає заздрість. Тоді білоцерківські міщани навіть поскаржилися королю Зигмунду III, про що навіть згадується в Магдебурзькому привілеї за 1620 рік. Хто знає, чим би справа скінчилася. Та сталося повстання козацького гетьманату і похід до Білої церкви Богдана Хмельницького. Довелося євреям зробитися непомітними. У 18 столітті при нових господарях міста графах Браницьких ситуація змінилася. Граф збудував в центрі міста торгові ряди, відомі як Брум, і переселив усіх євреїв зі старого міста в нове. У будинках, що оточували площу, оселилися найбагатші члени громади, на сусідніх вулицях – ремісники. А вже далі на так званій Грузії від польського груз пруд мешкали найбідніші. Та євреї – народ дружний, інакше би не вижив. Тому треба віддати належне благодійності житті єврейської громади. І мова не про милостиню. На пожертви багатих євреїв будувалися навчальні ремісничі заклади для дітей з бідних єврейських родин, що давало їм шанс на виживання. Так, на кінець 19 століття єврейська громада Білої церкви складала більше, ніж половина мешканців міста. 20-те століття принесло моєму народові нові випробування. У жовтні 1905 року відбулися перші погроми. Далі ще гірше. У 19-20-х роках прокотилася друга, ще більш жорстока хвиля погромів. Безвладдя та свавілля тимчасових господарів становища примусили мій народ знову піднятися з насиджених місць. Сто років тому білоцерківські євреї були досить сильно інтегровані до місцевої громади. Про це свідчать актові книги білоцерківського нотаріуса Фіксена, в яких містяться документи про польсько-українську-єврейську економічну співпрацю. На руїнах імперії українці почали будувати державу для усіх її громадян. Центральна Рада ухвалила закон про національну персональну автономію, згідно з якою євреї, поляки, росіяни та інші отримали гарантії від держави на розвиток власного культурного життя. Налагоджувався міжнаціональний діалог усіх громад міста. Всі вони, зокрема єврейська, отримали своє представництво у складі Білоцерківської міської думи. Проте вже у грудні 1917 року більшовицькі війська почали руйнацію цих державотворчих зусиль. На початку 1930-х разом із згортанням політики українізації були закриті також єврейські школи, газети, синагоги. Сталін взяв курс на створення нової радянської людини. Родився я в Білій церкві. Значить, до 1931 року моя сім'я сюди приїхала. Перед самою війною я кончив 3 класи. Я вчився, в класі було половину євреїв, половину діти воєнних. Так що і в нас були самі такі дружеські відносини. Моя сім'я проживала в кімнатці. Це був такий ужасний дім, який розвалився, коли війна почалась при першій же бомбіжці, хоча бомба не возле нього упала. Це лачуги буквально стояли. Здавалося б, усі давно чекали війни. Але в останню хвилину вона звалилася, мов сніг на голову. Різні настрої панували у місті. Одні записувались добровольцями на фронт, інші промовляли. Слава Богу, що йде ця босяцька влада.
Адже багато хто не міг забути розстріляну українську самостійність 1917-1921 років, голод 1921-22, голодомор 1932-33 років, а сталінський терор, який винищував все живе, здатне мислити, незгодне із сталінською катівнею. Але вони і уявити собі не могли, що їх чекає в найближчому майбутньому. За перші три дні 6,5 тисяч людей були викликані до військкомату. В районі Заріччя та Шкарівки починали рити оборонні рови та споруди в напрямку Тараші та Сквири. І честь народу евакуїрувалась. К сожалению, остались старики і старухи, і жінки. Збентежені люди були. Тут же ж інформація, яка йшла, що німці десь коло Шепетовки чи десь там, а вони вже коло Білої церкви. А репродуктор цей говоритель каже, що ще німці далеко. 4 серпня 1941 року у Білій церкві починається евакуація. Тільки потрапити на залізницю – це єдиний спосіб евакуації без спеціального дозволу було неможливо. Автотранспорту не було, він був увесь мобілізований. В першу чергу евакуювались радянські та партійні керівники. А єврейське населення нічого не знало про особливий характер політики нацистської Німеччини стосовно євреїв. Адже радянська преса з 1939 року, після укладення пакту про ненепад між Німеччиною та Радянським Союзом, про це мовчала. Ну, начальство такі всі швидко. Сім'ї забрали, уїхали. Так, а в Києві теж ж саме, євреї. Два місяці оборона була. То ж саме, вони ж могли через мост уйти з Києва. Так само, як вони організовано пішли на розстріл, так вони могли з Києва уйти, аби їх попередили хорошо. А остались непосвящені, остались такі, які ні в кіно не ходили, ніколи вони нічого не знали. Але старики пам'ятали, що ну що німці, ну були німці, то що. Ми все перенесли. Старики говорили, тут в Білій церкві були і петлюровці, і погроми тут були, все було. І вони говорили, ну що, культурний народ. Перші бомбардування Білої церкви почалися 4 липня 1941 року. Люди були кинуті на призволяще. Вони бродили містом, шукали чогось, що могло допомогти у подальшому виживанні у абсолютно незрозумілому для них майбутньому. Картина здавалася ще більш страшною через те, що вулицями міста блукали звірі, які розбіглися із залишеного пересувного звіринця, що напередодні приїхав до Білої церкви. Хижих тварин розстріляли, інші розбіглися. Папуги літали містом, залітали у квартири. Місцями на деревах бачили мавп. Вулицями до самих холодів бродив одинокий верблюд, який заглядав у двори у пошуках їжі і з'їдав усе, що міг. Я був ще малим тоді, і для мене війна була це якби іграшка. Ну, я на самих німців менше всього смотрів. Мене інтересувала техніка. Должен сказати, що техніка на висоті у них була. Ми такого не виділи. Вони через Білу церкву пройшли доволі швидко.
И вот после того, как они прошли, в это время в Белой Церкви появилось много полицаев. Я не могу сказать, откуда они взялись. Местных белоцерковцев, город был наш небольшой, в общем-то, чужие. Откуда они, эти полицаи? Из соседнего, из Умани, там не знаю, откуда. Ще до початку нападу на Радянський Союз нацистським керівництвом були створені спеціальні групи «Айнзацгрупи», які діяли на окупованих територіях одразу ж після проходження фронту. Знищення євреїв в Західній Україні було відтерміновано в часі. В Центральній Україні воно почалось майже одразу після окупації. Типовим прикладом є Біла Церква. Саме така «Айнзацкоманда 4А» під командуванням Павля Блобеля прибула у серпні 1941 року до Білої Церкви. І вони давали знайомитися з містом. Знайомство состояло в виїскували євреїв. Шли по улице. Так, тут жиди живуть? Ну, местные, да, живуть. Все. Или объявления вешали на двери, тут живут жиды. У них это напечатано. Ну, это в начале было. Немцы сразу, как пришли, это десь на другий чи третій день були розклеєні об'яви, щоб євреї йшли в комендатуру і реєструвались. От. Ну, звичайно, не всі пішли, а хто пішов, то їм на спині червоною фарбою малювали шестиугольну зірку. От. І ця людина повинна була ходити у цьому одязі, значить, таким чином. Ну і доброхоти знаходились, які говорили, он ходить єврей. Значить, прийшли есесовці, що з чорними цими свастиками, жандарми несли тут, такі в них були. Буню забрали, матір, діти плачуть. Каже, куди, куди? Нічого, вона на роботу, на роботу. Приходили німці, і з ними ще й поліцаї були. Потім прийшли, кажуть, забирають дітей. Каже, куди, куди, плаче, він весь труситься. Я, як зараз бачу, мені навіть тяжко згадувати це. Труситься весь, до мами підемо. А старенький дід вийшов на стульчику, сів, то підійшли до нього, ногою стукнули, кинули на землю і стільця побили на ньому. Це я бачила, все я бачила. А до цілі Тибнер прийшли, значить, до неї, отак прийшли, побачили, а, Юда, Юда. Німці, і такий ж резиновий був, цей, давай бити її резиновим цим. Ну, страшно навіть згадувати. Виявляти цих зрадників білої раси – значить виконувати свій обов'язок. Пише у газеті «Дзвін волі» за липень 1942 року секретар поліції Колоніус. Мама моя нікуди реєструватися не ходила, папа її не пустив. Вот. А когда пришли ее арестовывать, а папа мой такой грузный дядька, так если бы он приложился, то солидно. Папа взял малого на плечи. Вашего брата? Да, брата. И мы прошли вот здесь, к управе, а там, если повернуть налево, ну, сказали, тут недалеко. Типография где? И на углу типография. Там жила одна из сестер папиных, вот это Львович Попова. И они, заходя туда, папа его поставил на Эвену, взял мою руку, его руку. Идите, тетя Веря. По-моему, они не понимали, что она смерть, особенно папа. Он говорит, я тебя выручу все равно. Он надеялся на свою силу, понимаете? Вот, я уминав комендатуры немецкие. Одну я хорошо помню, это Орскомендатура, это в Доме творчества. Вот. Жандармы ходили по городу, лучше не попадаться, кто его знает.
Я сидів вже ж цей Міша Зінгерман, сидів коло мене, на парті одні сиділи з ним. 2 роки почти. Я його зустрів коло райспоживспілки, де солдат стоїть. Там були склади канцхультоварів. Їх розграбили коли, і там все розкидано, все валялося під ногами, все. Ми туди бігали, вибирали там щось. Я його там зустрів, він теж такий. Це. Не знав, що його скоро в живих не буде. Всі зареєстровані були розподілені на окремі групи, на чолі з старостами, які відповідали за персональний склад та лояльну поведінку окремих осіб. Щодня збиралися біля приміщення бургомістрату групи, які працювали на лісозаготівельних роботах або на інших. Остаточне вирішення єврейського питання найвищим німецьким керівництвом мало на меті суцільне знищення євреїв. Якщо людей інших національностей страчували за непокору, то євреїв і циган страчували за сам факт національної приналежності. В середині серпня на вулиці Клубній, нині Леся Курбаса, трапилася пожежа. Згоріло декілька будівель. І німці там схватили те, що говорять, людей, що там жили. Ну, звісно, там в основному євреї жили, там Банна, вулиця, де це, Бердичівська, ну, такий район. Серед їх було виділено 20-30 осіб, їх розстріляли на території Бруму. Абревіатура означає Білоцерківський районний універмаг. Розстрілювали німці, але були присутні 3 поліцаїв. На чолі з тодішнім начальником поліції Єльчини. До одного з них підійшла жінка і, звертаючись українською, гнівно мовила: «Що ви робите? Чи є у вас серце? Але пам'ятайте, ви нами розчиняєте, але ми вами замісимо». Перед очима й зараз стоїть група людей, арештованих, чоловік 50, мабуть, оточена собаками німці, от, з автоматами на руці, а попереду десь за метрів 2 від цієї колони йде молода євреєчка і на руках тримає дитя. От, те не знаю, дитя чи мертве було, чи ні, бо воно те спустило ручки і ножки опущені було, і ця мати безумними очима, безумним поглядом попереду йде. І, а далі тягнеться колона цих, і там старики, і маленькі діти, значить. Саме євреї? Так, да, євреї. Зі спогадів Хмельницької Антоніни Матвіївни. Раз я пішла з мамою в місто і бачила, як по першій Київській вели колону євреїв. Ми впізнали дитячого лікаря. Вони ще не знали, куди їх ведуть. Їм сказали, що на Ізраїль їх відправлять. Вони йдуть, посміхаються, махають руками та радіють. А мама каже: «Чому вони так радіють? Хіба вони насправді думають, що їх в Ізраїль повезуть? Їх же зараз або на 5-й майданчик, або на 7-й і постріляють. А вже кажуть, як дійшли вони до вокзалу, а їх туди не повертають, а женуть далі. Аж тоді вони зрозуміли, куди їх ведуть. То йшли далі і кричали, криком кричали. Бо були серед них і старі, і діти. Це було пізньої осені 1941 року. Всі наші люди плакали і розуміли, що відбувається. Коли євреї проходили повз нас, одна стара жінка віддала прихожій свою дитину, Беллу. Цього не побачив ніхто. Коли наші війська звільнили місто, в газеті з'явилась стаття про Беллу. В оголошенні було прохання об'явитись родичам дівчинки. Чим закінчилась ця історія, мені невідомо. Перші німці, що прибули в Білу Церкву, не були жорстокими. А ось коли прибули есесівці і жандарми, ось тоді все й почалося.
Напроти нас у старесенькій хаті жили донька зі своїм батьком. По сусідству жила ще одна сім'я євреїв – Кивеньки. Був у них син – Льова. Добрий був хлопець, любив жартувати. Одного разу прийшло троє жандармів. Льова так боявся, що сидів 3 дні у бур'янах, а я йому їсти носила. А коли його забрали, він питав: «Куди? Куди?» А йому відповідали: «До мами». Після цього його ніхто не бачив. Білоцерківців особливо шокували участь поліції у виявленні та конвоюванні євреїв, а подекуди – особистої участі у розстрілах. Адже часто це були їхні сусіди, яких вони знали багато років і від яких не могли очікувати такого. Борисе Петровичу, а ви пам'ятаєте поліцейського на прізвище Клімов? Клімов, да, хорошо пам'ятаю. Це приходив до дядька в гості. Я пам'ятаю його вираз обличчя, чи то може від випитої горілки таке було. От, но він плакав сльозами, як жінка плакав. От, і звертаючись до мого дядька, каже: «Коля, ти не повіриш, от, мені сняться по сей день, сняться ці дітішки, і один жидьоныш цілує мені ноги і просить: дядя, не вбивай мене, я буду працювати». Мама каже: «Боже мій, як тягнули тих євреїв, Боже мій». Каже, закрили крики, діти, всіх, тих тягнуть туди, тих тягнуть сюди. А якийсь, каже, прийшов хлопець молодий, я завжди як вспоминаю, то плачу. От, у вишитій сорочці, до брами, і каже: «Відкрийте, моя жінка тут». А він каже: «Ти ж українець». Ну, чи там він сказав: «Я хоч українець, але я хочу до неї. У загородку цю, де розстрілювали, на розстріл». Його пустили туди. І, звісно, доля така, що їх обох розстріляли. В одній половині ми жили, а в другій половині єврейка жила і ще з сусідкою, ще там, в общем, 2 хазяйки були. То в цієї єврейки син 10 класів закінчив, Шпурман фамілія, Юзик звали. Прийшли за ними. От. Це вже я зараз догадуюся, яким чином узнали, що вона живе тут серед нас. От. Цієї сусідки був племінник Шпак по прізвищу. Він до війни працював бухгалтером на маслозаводі. При німцях він служив у гестапо. Так оце він добре знав. Значить, що це єврейка там, от, і щоб освободити квартиру, чи що, от це саме. Їх прийшли, арештували. Ще розстрілювали не на 5-й площадці, а в центрі міста. Бо як там розстрілювали вечором, то у нас вдома чути було крики ці, як кричали жінки. Воплі такі були сильні. Слышимость хороша була. І от автоматні очереди простачили, простачили, вся тишина. Через 10-15 минут, як крики почалися, тишина повна. Потім десь через півчаса знову, повню, вивели видно партію, знову кричать жінки, от, знову автоматна очередь, знову тишина. Спогади одного з офіцерів, які описують, як це відбувалося. Я бачив, як перед глибокою ямою приблизно 9 дівчат чи жінок стояли на колінах обличчям до ями. Інші 9 дівчат чекали перед будинком. Мене особисто вразили спокій та дисципліна цих людей. Позаду дівчат, які стояли навколішки перед ямою, на відстані 5 метрів, знаходились відповідно по 2 солдати на кожну людину. Це були есесівці. За наказом старшого вони стріляли з карабінів у голову. Часом видно було, як відлітає верх черепа. Люди падали у яму, а іноді переверталися. Розстріли відбувалися щодня протягом його 3-тижневого перебування у Білій Церкві. За його свідченням, було розстріляно понад 900 осіб. З
За підтримки земляків, окремим жертвам нацистів удалося врятуватися. Так, у Білій Церкві 15 осіб були визнані праведниками народів світу. Їхні імена викарбовані в меморіальному комплексі катастрофи і героїзму єврейського народу Яд Вашем в Єрусалимі. Євдокія Юхімівна Костюшка, її чоловік Петро Олександрович разом із своїми батьками під час окупації врятував двох євреїв – Григорія Горобцова і його 16-річного племінника Григорія Мясковського. Ці документи свідчать про те, що батько Олександр Павлович і мати Марія Петрівна і мій чоловік являються праведниками миру. Спасали, заховали людей цих у погребі, там, в общем, переховувалися вони до цього, поки аж зайшли, освободили Білу Церкву. Без вигоди, без ніяка вигода. Тут про вигоду не було. Їли, що самі їли, те і їм давали, бо а де ж, нічого ж нігде, не буде ж ходити по сусідах там чи що. Тут ховалися ще й від сусідів, тому що хто-хто, а сусід, то це основний був тоді. Хто-небудь сказав би, то із корінцем спалили б усе, і хату, і дітей, і всіх. Це таке було. Так, під час обшуку в одному з будинків на Заріччі в кінці літа 1942 року поліцейський Еске знайшов у печі єврейку. Шансів вижити у неї не залишалося. Що сталося з тими, хто їй допомагав переховуватися, нам невідомо. Мама з папою, я і брат приїхали сюди, через 2-3 дні почалась війна. Ми ще маленькі були. Тоді називали дом дитини «Хата дитини». Возле річки там був домик старенький такий. От. Папа туди відвез, а там була заведуча. От. Вона говорить, ну, раз ви євреї, значить, потрібно поміняти вам фамілію і ім'я. От. Я була швидканюся. А брат був Абрам, а йому написали просто Яша. І папа йшов одразу на фронт. Коли німці прийшли, підходили к нашому вже этому дитячому дому, в хаті дитини, і заходили туди всередину смотреть. Не прячали ми, як вони говорили, Іудин, Іудин, вон, вон, Іудин, Іудин. А там, була медсестра, їй було 18 років, Вера Соцкова, Вера Даниловна Соцкова. Вона була самою младшою, вона ж могла видати, вона могла боятися, вона могла видати, але вона ж не видала, і ніхто не видав. Ми знаходимося в історичній частині міста на Замковому провулку. В цьому дитячому будинку номер 2 виховувалося понад 140 дітей. 11 із них були діти єврейської національності. Ризикуючи життям персоналу дитячого будинку, їх вдалося усіх врятувати. На цьому місці знаходився дитячий будинок номер 3. В ньому перебували діти середнього та старшого шкільного віку. На 20-й день окупації сформований бургомістрат звернувся з вимогою надати списки усіх дітей-вихованців, які тут знаходилися. Дирекція виконала цю вимогу. Серед них були і прізвища дітей єврейської національності. Вони цим були приречені. На дітей одягнули нарукавні білі пов'язки із зображенням шестикутних зірок. А через декілька днів за ними прийшли двоє поліцейських. Діти на той час купалися в річці. Їх привели вихователі звідти і повели цією дорогою в їхній останній путь. В кінці лютого 1942 року з появою у місті жандармерії на чолі з лейтенантом Фішером переслідування євреїв раптом припинилося. Їм було дозволено жити у місті в районі базару, де для цього було виділено декілька будинків. Сюди ж поселилися євреї, звільнені з тюрем та інших місць ув'язнення, а також ті, хто переховувався. Їх усіх взяли на облік, але це була пастка. Так продовжувалося до кінця березня, коли жандармерія дала наказ місцевій поліції негайно усіх арештувати. Тоді було ув'язнено близько 100 осіб. Очевидець подій згадував, що машини грузли у весняній багнюці, тож людей вивантажили з них
і пішки погнали до місця страти. Там німець Кат змусив людей лягти до лілиць на трупи, які лежали шарами, а сам, йдучи по краю виритого котловану, зверху стріляв у них. Тоді було страчено близько 500 осіб. Насамперед євреїв, а також українців, росіян, білорусів, ромів та інших. В Білій церкві тривалий час панувала легенда про те, що були розстріляні під час окупації діти різних національностей, які знаходилися в дитячому будинку малятку. Але це не так. Були розстріляні саме діти євреї. Їхніх батьків напередодні знищила зондеркоманда 4А, яка прибула в Білу церкву на початку серпня. Спочатку розстріляли батьків, потім матерів. Нарешті черга дійшла і до цих 90 маленьких дітей. Цей розстріл відбувався саме тут, недалеко від Білої церкви, на узбіччі Шкарівського лісу. Шлов, Кіндове, шлов, це ж п'ять шлов. Гівей на майсе, ді майсе із корнішт фрейлих, ді майсе гейпце хонет, мій та їде шемейлих, люлініке майн фейга, люлініке майн кін, хобон геворена залі. Цей капонір був викопаний у кінці 60-х років під час проведення військових навчань. В ньому було знайдено останки 28 людських тіл. Черепи були різні, серед них було багато дитячих. Були жіночі прикраси, гребінці, шпильки, а також було багато гільз від німецьких автоматів. Точно невідомо, де утримувалися діти. Зрозуміло, що це було десь в центрі міста. У них не було їжі, не було води. Вони шкрябали побілку на стіні, знаходилися в нечистотах, навколо літали мухи. Їхній плач дратував німецьких солдат, які знаходилися в приміщеннях поруч. Вони звернулися до своїх капеланів, ті в свою чергу до командування 295-ї дивізії, яка на той час розміщувалася в місті Біла Церква. І ось за участю представників СС, Блобіля, Хефнера, представника від рейхмаршала Рейхенау, а також начальника штабу цієї дивізії, відбулася нарада. Діти були розміщені по краю цього рова і почалися постріли. В дітей стріляли 4-5 разів. Контрольного вистрілу, з його слів, не робили. Він згадував, що до нього підбігла маленька білява дівчинка, вхопила його за ногу, але вона теж була розстріляна. Тут відбувалися розстріли також і інших жінок, дітей і в наступний період. Thank you.
згідно енциклопедії Голокосту, одному з найбільш авторитетних видань з цього питання, в Білій церкві було знищено 4,5 тисячі євреїв. Разом з тим, на цьому пам'ятнику, розміщеному на кладовищі по вулиці Київській, зазначена інша цифра – 7 тисяч осіб. Адже в Білій церкві також розстрілювали євреїв з навколишніх містечок та сіл, із табору для військовополонених номер 334, а також осіб, які ідентифікували себе як представники інших національностей. Але якщо в їх в родині знаходили євреїв, вони також підлягали розстрілу. Згідно єврейської традиції, на могили не кладуть квіти, а камінчики. Можливо тому, що квіти відцвітають, а камінь вічний, як і наша пам'ять.